Там... Це окупована територія зараз? Де інші ховаються від куль. Бувають обстріли. Де рятуються сім'ями. Ви можете сховатися? Бо йде війна. Ні, я не прячусь. Вона замкнена в будинку. Тому що я нікуди не могла спуститися. Через те, що не в силах ступити ані кроку. Я ніколи не бачила такого.